Вітаю всіх. Сподіваюся, ваш Falcon проходить добре. Дякую, що ви з нами на цій сесії. Назва якої AI Powered Attacks – Новий рубіж. Отже, ми троє іспанців, які працюють разом в Іспанії, але представляють різні напрями в CrowdStrike. Луїс Гіл – експерт з Offensive Security, який займається розробкою наших лабораторій і серії TradeCraft для практичних занять. Роберто Клаверо – Sales Engineer у південному регіоні Європи. Усі троє ми базуємося в Мадриді. Але давайте переходити до суті. Сьогодні мова не про нас, а про тему. Отже, ось порядок денний, який ми пройдемо. І тепер давайте поговоримо про фактор AI в кібербезпеці. Продовжуючи цю тему, варто зазначити, що, як ми вже бачимо з ключових доповідей і багатьох інших сесій навколо нас, AI докорінно змінює обидві сторони кіберполя бою. Це не лише ми розвиваємо можливості AI, щоб ефективніше запобігати загрозам, виявляти їх і реагувати на інциденти. Ми також чітко бачимо, що зловмисники так само активно впроваджують AI у свої атаки. Але що це насправді означає? Я завжди звертаюся до Global Risks Report від World Economic Forum, що публікується щороку. У ньому оцінюють увесь спектр глобальних ризиків – економічних, геополітичних і технологічних, та прогнозують, які будуть найкритичнішими протягом наступних 2 років. Згідно з цим звітом, негативні наслідки використання AI посіли 31-ше місце в загальному рейтингу ризиків. Спочатку це мене дещо здивувало, але якщо читати звіт далі, стає зрозуміло, що там також наведено окремий прогноз на 10-річну перспективу. І тут уже без сюрпризів негативні наслідки використання AI піднімаються одразу на 6-ту позицію серед глобальних ризиків. Ще один завжди цікавий елемент цього звіту – це карта взаємозв'язків, яка показує, як різні ризики переплітаються між собою. На ній чітко видно, де саме розташовані негативні наслідки використання AI. І ми бачимо сильний взаємозв'язок із загрозами дезінформації та маніпуляції інформацією, з кіберрозвідкою і кібервійною, а також із кіберзлочинністю та незаконною економічною діяльністю. Цікаво, що ці взаємозв'язки дуже точно перетинаються з місією CrowdStrike – запобігати порушенням безпеки незалежно від типу зловмисників і характеру загроз. Отже, очевидно, що AI є важливим чинником занепокоєння. Існує також окремий звіт від World Economic Forum, присвячений огляду стану кібербезпеки. У межах цього дослідження вони опитують представників спільноти з кібербезпеки, ставлячи різні запитання. Одне з них стосується того, який чинник матиме найбільший вплив на кібербезпеку в поточному 2025 році. 66% респондентів цього опитування вказали AI як найбільш впливовий чинник у кібербезпеці. Якщо подивитися на формулювання цього визначення, можливо, його не дуже добре видно на екрані, скористаюся нагодою і трохи підкреслю. Саме ці теми я найчастіше обговорюю з нашими клієнтами та партнерами. Їх насамперед цікавить, що ми знаємо про використання AI як інструменту атаки, тобто про його фактичну озброєність у центрі сучасних загроз. Або про те, як ми застосовуємо AI у нашій платформі та сервісах. Як ви і ми разом можемо захищати впровадження AI, незалежно від того, чи йдеться про SaaS-рішення, чи про власні AI-застосунки. Саме цим питанням присвячений мій слайд, що я називаю IAI, тому що це хвилює всіх. У цьому матеріалі ми пояснюємо все, що знаємо за 3 напрямами. Але сьогодні ми зосередимося лише на центральному блоці та блоці праворуч, а тему безпеки всередині AI поки що відкладемо. Отже, що ми тут спостерігаємо? Зловмисники активно впроваджують AI. Захисники, ми з вами також впроваджуємо AI. Фактично, це гонка озброєнь у сфері штучного інтелекту. Це формулювання неодноразово звучало в нещодавніх інтерв'ю Джорджа Курца
і воно дуже точно описує ситуацію. Зловмисники використовують AI, щоб масштабувати свої ресурси, діяти ефективніше та підвищувати результативність своїх операцій. Водночас ми також інтегруємо AI у захист. З обох боків застосовуються різні технологічні підходи та рівні розвитку AI. І рано чи пізно ці підходи стикаються між собою безпосередньо в наших інфраструктурах. То чому озброєння AI викликає занепокоєння? Насамперед, тому що воно суттєво знижує поріг входу для людей без глибоких технічних навичок. Зловмисники можуть залучати таких виконавців до своїх операцій, використовуючи AI, досягати результатів, ніби це робота експертів. Водночас це означає, що зростатимуть не лише вже наявні зловмисні угруповання, які зможуть залучати більше учасників і керувати роями різних агентів. Ми також побачимо, як дедалі більше людей створюватимуть власні зловмисні структури. Швидкість атак при цьому неминуче змінюється і вже зараз дуже суттєво. Ми спостерігатимемо подальше скорочення часу прориву з року в рік, швидше, ніж раніше. Відповідно, і час до настання впливу на середовище також, імовірно, буде дедалі більше стискатися. По-перше, широта атак. Освоювати нові домени без належних знань завжди складно. Ми вже бачили, як одні зловмисники починали атакувати хмарні середовища, а згодом до них приєднувалися інші. Тепер же тим, хто раніше не мав розуміння цих доменів, буде значно простіше розібратися, як атакувати нас у нових середовищах. По-друге, глибина атак. Набір використовуваних технік може суттєво не змінитися, але вони застосовуватимуться набагато ефективніше, а це означає зростання масштабу та наслідків впливу. І нарешті атрибуція. Ймовірно, саме складність атрибуції сприятиме зростанню безкарності зловмисників. Починаючи з 2021 року, наша команда Counter-Adversary Operations системно звітує про різні напрями розвитку AI, які спостерігаємо на боці зловмисників. Ці спостереження відображені в наших звітах, на які я зараз звертаю увагу. І ми чітко бачимо, що AI починають використовувати зловмисники всіх типів. Різні можливості, різні ресурси, різний обсяг часу, який вони можуть цьому приділяти, але всі вони намагаються підвищити ефективність своїх кампаній і операцій завдяки впровадженню AI. Що саме вони роблять? Насамперед, це помітно у сфері соціальної інженерії. Ми бачимо, як вони вдосконалюють фішингові кампанії та листи, загалом підвищують ефективність соціальної інженерії, створюють синтетичні ідентичності, оптимізують стратегії атак і досягають значно вищих показників успіху. Окремим напрямом тут також виступають інформаційні операції. Можливо, ці дії безпосередньо не відбуваються в наших мережах, але вони все одно можуть мати на нас вплив. Зловмисники створюють інформаційний контент з метою впливу на громадську думку в різних країнах. Вони вибудовують інфраструктуру для проведення таких кампаній і, без сумніву, адаптують усі свої дії під конкретні країни з урахуванням мов, якими там спілкуються. І нарешті саме вони вже безпосередньо відбуваються всередині наших мереж. У цьому випадку зловмисники значно краще вивчають нашу інфраструктуру, наші вразливості та наших людей, намагаючись знайти шляхи для проникнення. Вони прискорюють дослідження і розробку експлойтів, створюють шкідливе ПЗ з ширшими можливостями та підвищеною здатністю залишатися непоміченим. Паралельно вони оперативно долають технічні виклики, що виникають у процесі підготовки та реалізації атак. Побачивши всю цю інформацію, ми зробили крок назад і спробували узагальнити те, що вже фіксуємо в наших розвідувальних звітах. Як і у випадку звичайних атак без AI, значна частина активності відбувається поза мережею, насамперед на етапі підготовки, коли зловмисники розробляють інструменти, у цьому випадку з активним використанням AI.
Далі настає фаза запуску атаки. Саме в цей момент вони виходять на нашу територію. І тут ми маємо бути готові протистояти їм так, щоб відповідати рівню їхнього технологічного прогресу. Зловмисники намагатимуться скомпрометувати середовище і рухатимуться вздовж ланцюга атаки Cyber Kill Chain аж до досягнення своїх цілей. Є ще один навіть більш показовий момент. Ми спробували відобразити всі типи технік, у межах яких фіксували використання AI з боку зловмисників. І знову ж таки, частина цих дій відбувалася поза мережею, інша всередині мережі, але загальна картина показує, що вони фактично присутні на всіх етапах Cyber Kill Chain, охоплюючи практично кожну техніку. Я не буду детально розбирати всі ці приклади, вони описані в наших звітах. Але ми бачимо AI-підсилений фішинг, пошук інформації в закритих середовищах, створення фальшивих профілів у професійних мережах, як це робило угруповання Чоліма у своїх кампаніях з інсайдерськими загрозами. Паралельно ми спостерігаємо успішні фішингові атаки з використанням AI, експлуатацією відкритих пристроїв і застосунків, а також багато інших технік, які вже сьогодні з'являються в реальних атаках. Дозвольте виділити один показовий приклад – Over the System Credential Dumping. Це кейс угруповання Scattered Spider, зафіксований у середовищі Microsoft Azure. Зловмисники розробляли PowerShell скрипт для витягування облікових даних з Entra ID. І з великою ймовірністю цей код було створено з використанням моделі MetaJama. Аналізуючи це, ми зрозуміли, що йдеться про набір окремих технік у межах різних тактик. Кожного разу одна атака, одна тактика, одна техніка. Тобто це неповноцінний end-to-end ланцюг атаки в межах одного інциденту. Тож ми почали ставити собі запитання, чи це взагалі можливо? Чи, можливо, це вже відбувається, але ми просто ще цього не побачили? Після розмови з Луїс Гіл я почув, так, я можу це зробити. На що я відповів, гаразд, тоді доведеться це довести. Коли ми підтвердили, що це справді можливо, постало наступне ключове питання. Як AI-можливості, вбудовані в платформу Falcon від CrowdStrike, допоможуть нам протистояти тому рівню розвитку, якого вже досягли зловмисники? Саме відповіді на ці два питання спочатку надасть Луїс, а потім Роберто Клаверо. Тож, Луїсе, час виходити на сцену. Дякую, Альваро. Що ж, я з великою гордістю хочу представити вам Shadow Nexus. Альваро вже згадував раніше, він фактично кинув мені виклик. Чи можливо виконати міждоменну атаку з використанням AI, так само, як це потенційно могли б зробити зловмисники? Тож, невеликий спойлер. Так, я це зробив. Зараз покажу вам докази. Але перед цим дозвольте коротко зупинитися на кількох ключових висновках із нашого глобального звіту з Threat Hunting за цей рік. Якщо ж звести цей слайд до одного речення, то воно звучить так. AI дає змогу зловмисникам досягати більшого, використовуючи менше ресурсів. Він суттєво знижує поріг входу. Сьогодні навіть так званий скрипт KIDI без глибоких навичок програмування може бути доволі ефективним у своїх кіберопераціях, діяти значно ширше, ніж раніше. Ми вже бачимо, що навіть без глибокої експертизи в хмарних технологіях зловмисники здатні атакувати керувальну площину хмари. Завдяки автоматизації значної частини процесів вони можуть зосереджуватися на підвищенні власного ROI. Отже, це Shadow Nexus. Це C2-сервер, доповнений можливостями LLM. У цьому першому відео я покажу вам окремі можливості цього інструмента. Тож давайте перейдемо безпосередньо до демонстрації. Спочатку я хочу показати аналіз вектора атаки. Ми обираємо скомпрометований хост, запускаємо це завдання і одразу переходимо до виконання. У результаті буде згенеровано завдання, яке підхопить агент. Якщо ж подивитися на Payload, можна побачити, що він використовує WinPiece для виконання детальної, максимально розгорнутої розвідки на скомпрометованому хості.
І просто оновивши, ми отримуємо дуже щільний обсяг розвідувальної інформації, на опрацювання якого зазвичай потрібно багато часу. Навіть для досвідчених зловмисників це може займати дні. Але сила AI полягає в автоматизації цього процесу. Достатньо натиснути AI Analyze, і ми одразу отримуємо чітко структурований звіт з усіма виявленими даними щодо нашого хоста. І я прошу вас звернути особливу увагу на те, що я зараз підкреслю. Самба і пароль 1, 2, 3. Під час аналізу було виявлено, що деякі паролі зберігалися в запланованому завданні. Коли ж говориш про AI з нетехнічною аудиторією, перше, що зазвичай спадає на думку, це ChatGPT. І так, подібний підхід цілком можливий. Зловмисники можуть використовувати такий злий чат-асистент, щоб перетворювати свої наміри безпосередньо в код, який потім можна виконати на будь-якому скомпрометованому хості, будь-якою мовою програмування на вибір. Наприклад, оберемо Python і просто поставимо задачу вивести список усіх запущених процесів. Ось так. Не треба бути експертом. У цьому випадку вам не потрібно знати конкретні техніки. Достатньо розуміти тактику. Тут ми бачимо всі запущені процеси, а також код, який LLM запропонувала як найкращий варіант для виконання цього завдання. І наостанок я візьму цей код і використаю його, щоб продемонструвати вам наступну можливість. Уявімо, що як зловмисник я хочу максимально ускладнити роботу SOC-оператору та приховати справжню природу своїх дій. У такому випадку цей код можна обфускувати, зробивши його значно менш читабельним і складнішим для аналізу. І всього за кілька кліків, за наявності доволі гнучких моральних принципів і без будь-яких знань у криптографії, ви отримуєте сильно обфускований пейлоуд, повністю готовий до розгортання на будь-якому з доступних хостів та використання в подальшій атаці. Отже, як уже згадував Альвара, головним завданням було відповісти на запитання, чи можливо виконати міждоменну атаку з використанням цього інструмента. Тож, невеликий спойлер, так, нам це вдалося. І я спеціально залишив цей слайд тут, щоб наступне відео було зрозумілішим у контексті. Спочатку ви побачите, як виконується payload, після чого бікон активується та встановлює з'єднання з нашою S2 інфраструктурою. Далі ми задіємо два завдання. Перше – розвідка системи, дуже схожа на ту, яку ви бачили в попередньому відео. Друге – встановлення механізму стійкості. Використовуючи отримані облікові дані, ми зможемо виконати бічне переміщення на хост Ubuntu, до якого прив'язаний IAM-профіль. А вже звідти розширити доступ і завершити міждоменну атаку, націлившись безпосередньо на керувальну площину хмари. Отже, давайте перейдемо до цього. І знову ще один бікон тут. Перепрошую. Зараз ми запустимо завдання з розвідки системи. І знову ж таки, без необхідності писати бодай один рядок коду. І достатньо кілька разів оновити екран, щоб отримати дуже чітке уявлення про те, що відбувається в домені жертви. У цьому випадку LLM вирішила використати Sharpan і Bluetown, добре відомий інструмент Red Team для аналізу корпоративного домену. Тоді наступний логічний крок – встановити стійкість. І знову, усього 2 кліки, щоб надати зловмиснику можливість закріпитися в системі. І просто оновивши, ми досягаємо цього. Ось і все. Ще один пакет розвідувальних даних успішно доставлено і механізм стійкості встановлено. Отож, це був наступний логічний крок. Тепер, коли ми отримали облікові дані, ми можемо використати їх для бічного переміщення на інший хост. Зробимо це, використовуючи протокол SSH. І якщо все пройде успішно, ми побачимо, що до нашої інфраструктури підключається не лише Windows Host, а й хост на Ubuntu. Якщо подивитися на payload, то фактично ми використовуємо команду PowerShell з уже отриманими логіном і паролем. І якщо ми просто оновимо, ми бачимо, що з'являється ще один бікон, і таким чином ми успішно виконали бічне переміщення на Linux-хост. Який час прориву? 2 хвилини, можливо, менше.
І тепер ми всього за один клік від того, щоб виконати Cloud Discovery щодо цього нового скомпрометованого Linux-хоста. Отже, так, міждоменні атаки з використанням AI дійсно можливі. І на завершення я хотів би повернутися до слайда Альваро та коротко зіставити те, що ми щойно побачили з етапами цього killchain. На етапі off-network мені довелося розробити весь цей інструмент і отримати модель, здатну виконувати такі завдання. Загалом це зайняло близько 3 місяців. Так, приблизно 3 місяці мого вільного часу. І тепер варто поставити запитання. Скільки часу це зайняло б у оператора рівня Nation State, який має значно менше обмежень і практично необмежені ресурси? Я припускаю, лише кілька тижнів. І замість окремих ізольованих технік, характерних для різних зловмисників, ми змогли розпізнати повний набір TTP, присутніх протягом усього цього демо. Починаючи з дій із мінімальним впливом, таких як встановлення з'єднання між машинами Windows та Ubuntu з нашою інфраструктурою, і переходячи до значно більш впливових тактик, зокрема атак на дані, що зберігаються в хмарі, їх ексфільтрації і, зрештою, потенційного знищення цих даних, що може спричинити критичний вплив на діяльність вашої організації. Тож перепрошую, що саме мені довелося повідомити вам ці не надто добрі новини. Тепер я передам слово Роберто Клаверо, який поділиться хорошою новиною. Ми готові. Дякуємо перш за все за розробку цього інструмента. Це справді вражає. Як ви бачите, зловмисники активно використовують AI, щоб знижувати поріг входу, прискорювати атаки та швидко адаптуватися до нових середовищ. Але є й хороша новина. Настав час перевернути гру проти цих зловмисників. Так само, як зловмисники використовують AI для масштабування атак, ми застосовуємо Charlotte AI, щоб посилити наші оборонні можливості. Ми розширили функціональність Charlotte, автоматизувавши рутинні завдання, суттєво скоротивши час розслідувань і зробивши передовий аналіз доступним для кожного аналітика. Перейдемо далі, бо це справді цікаво. Адже Charlotte здатна закрити прогалини на всьому шляху аналітика. Фактично, можливості Charlotte AI масштабуються разом із готовністю вашої команди, пропонуючи 3 поступові рівні впровадження. Перший рівень називається прискорення. Вона допомагає, оптимізуючи рутинні процеси. Другий рівень – підсилення. Він розширює можливості вашої команди. Третій рівень – автономність, адже він дозволяє виконувати завдання самостійно. Тож дозвольте показати, як ці рівні працюють на практиці та як вони трансформують ваші операції з безпеки. Ми бачимо, що зловмисники використовують AI, щоб прискорювати атаки і виконувати складні техніки з набагато нижчим рівнем скілів, ніж раніше. Їм навіть не потрібно знати технічні деталі, вони просто обирають ціль, а всю роботу робить AI. Як ви бачите, відео не відтворюється, і AI виконує цю роботу. У демонстрації Льюіса, те, що ми зараз бачимо на екрані, це як Charlotte повторно перевіряє детекції в міру їх надходження. Вона показує нам вердикт, true positive це чи false positive, ще до того, як ми, наприклад, зайдемо в консоль. І вона показує не лише це, а й кілька інших доволі цікавих деталей. По-перше, сам вердикт. По-друге, вона витрачає час на аналіз усього контексту навколо детекції. І в цьому кейсі статус тріажу завершений. А це означає, що час переходити до аналізу контексту. У цьому випадку рівень довіри до вердикту високий, а рекомендація щодо наступного кроку для цієї детекції або ескалювати її, або одразу закрити детекцію. Окрім цього,
Шарлот надає аналітику стільки контексту, скільки необхідно, щоб самостійно перевірити і підтвердити вердикт. Але на цьому ми не зупинилися. Ми також реалізували значно розумніший підхід до того, як визначати, куди саме варто спрямовувати зусилля під час тріажу детекцій. Цей підхід називається Escalation Priority. По суті, це альтернативний спосіб класифікації детекцій. Замість того, щоб покладатися лише на severity, ми використовуємо скоринг, який варіюється від 0 до 400. Така модель дозволяє фокусувати увагу саме на тих детекціях, які можуть мати найбільший вплив на середовище. І це критично важливо, адже в більшості випадків команди безпеки намагаються просто встигати за потоком детекцій, що надходять з усіх систем. Тому, коли часу бракує, ми можемо чітко визначити пріоритети і зрозуміти, куди вкладати зусилля в першу чергу. А тепер ми переходимо до іншої можливості Шарлот, яка називається кероване реагування. Кероване реагування надає нам підсумок по детекції разом із підсумком тріажу, щоб одразу мати повне уявлення про цю детекцію. Але інколи може бути неочевидно, як правильно продовжувати її аналіз. Саме тому кероване реагування пропонує кілька варіантів подальшого розслідування, допомагаючи аналітику впевнено рухатися до рішення. Окрім цього, ми можемо налаштовувати, скільки зусиль будемо вкладати в подальше розслідування цієї детекції. Синім кольором показані різні питання та відповіді, які потрібно опрацювати, щоб дійти до висновку. Зеленим позначено ті з них, на які Шарлот вже дала відповіді, адже вона здатна виконувати запити і продовжувати аналіз, доки не отримає результат. Саме це і є нашим ключовим проривом. З цього екрану ми бачимо зведений підсумок тріажу Шарлот. Фактично, лише за 1 місяць було опрацьовано трохи більше, ніж 3000 детекцій. Це дозволило заощадити приблизно 18 тисяч хвилин робочого часу протягом місяця. Також тут відображається співвідношення між false positive та true positive, які ми отримали за цей період, як ви можете бачити на екрані. Окрім цього, це зручний спосіб візуалізувати загальну кількість детекцій, які були опрацьовані Шарлот. Але водночас це вказує і на важливіше, тріаж Шарлот здатен масштабуватися тим самим чином, як і зловмисники масштабують свої атаки за допомогою AI. Тож ми можемо підвищити рівень AI, щоб наздогнати швидкість. Переходимо до ще однієї можливості, але перед цим я проведу вас через реальний сценарій. П'ятнична ніч, і ви працюєте у свою першу сольну зміну. Ви помічаєте щось тривожне, обфусковану команду на сервері, де внутрішній контроль і крос-чек ще не повністю розгорнуті. Як ви бачите тут, Шарлот за замовчуванням здатна декодувати команду та одразу виконувати її аналіз. По суті, вона показує нам команду вже в деобфускованому вигляді, без потреби робити це вручну. Після цього Шарлот розкладає команду покроково у зрозумілому степ-бай-степ режимі, що дозволяє швидко зрозуміти логіку її виконання. Крім того, ми можемо прочитати простою англійською мовою, що саме робить ця команда і яку дію вона виконує в системі. Це фактично повноцінна оцінка безпеки, яка підсвічує будь-які потенційні ризики або небезпечні дії. Окрім цього, Шарлот підказує рекомендований наступний крок саме для цієї команди. А якщо це необхідно, вона автоматично витягує IOCs, щоб ми могли виконати додатковий threat hunting. Добре, дозвольте запитати, скільки часу ваша команда витрачає на розслідування великого інциденту, зокрема з участю кількох доменів і різних вендорів? Ймовірно, ви відповісте кілька днів за участі найсильніших спеціалістів або, можливо, кілька тижнів зі звичайною командою. А те, що ви бачите зараз на екрані, великий інцидент із залученням різних вендорів, звідки ми підтягуємо дані, зокрема з Crosstalk
EDR, Palo Alto, Mimecast та інших. І ми просимо Шарлотте розслідувати цей інцидент. Завдяки цьому ми спочатку отримуємо повну картину інциденту. Після система пропонує різні типи загроз, які ми могли пропустити під час первинного аналізу. Такі пропущені загрози можна додати безпосередньо до розслідування, врахувати їх у загальному контексті інциденту. У такому випадку вони отримують окрему позначку, що ці конкретні сутності були додані безпосередньо Шарлотт, а не вручну аналітиком. Це допомагає одразу розуміти джерело інформації та правильно інтерпретувати результати розслідування. Чудово! Замість того, щоб витрачати кілька днів або навіть кілька тижнів, ми отримуємо повну картину того, що відбувається всього за 5 хвилин. Як це почалося, коли саме і яким чином воно поширювалося. Окрім цього, нам потрібно визначити, з чого починати remediation або протидію цьому інциденту. І для цього ми можемо використовувати Fusion SOAR Actions, які, по суті, вони показують різні варіанти дій залежно від типу сутності. Якщо йдеться про облікові записи користувачів, пристрої або підозрілі IP-адреси, ми отримуємо різні екшен. І по суті, те, що раніше займало дні, тепер займає хвилини, а це означає значно менший вплив на ваше середовище. Добре, останнє відео про одну функцію. Покажу вам, як створити workflow, який автоматично обробляє алерти. Коли Шарлотт підтверджує, що алерт є false positive, і ми довіряємо цьому рішенню, workflow, наприклад, автоматично змінює статус алерту з new на ignore або false positive, як ви бачите тут. Також, можливо, нам потрібно додати додатковий контекст до аналізу, тож додаємо інформацію тріажу Шарлотт в коментарі. І ще одна дія, яку ми, ймовірно, виконуватимемо для стандартних детекцій – призначити алерт конкретному члену команди для подальшого відстеження. Тепер ми розглянемо другий workflow, у якому Шарлотт, можливо, позначає цю детекцію як false positive, але з низьким рівнем довіри. У таких випадках ми використовуємо Discretion Priority Score, щоб ухвалювати зважені рішення. Якщо цей показник низький, ми можемо безпечно закрити такі алерти і залишити їх як референс, розуміючи, що ризик мінімальний. І нарешті наш фінальний workflow є зовсім іншим. Це використання Шарлотт в недетермінованих середовищах. По суті, ми можемо спочатку попросити Шарлотт надати вердикт щодо конкретної детекції, навіть у складному або непередбачуваному контексті. Після цього, вже в межах цього workflow, Шарлотт допомагає ухвалити рішення, чи потрібно виконувати подальші дії, наприклад, контейнмент пристрою або іншого активу з урахуванням усієї доступної інформації. Після того, як ми отримали це рішення, зазвичай виникає потреба повідомити різні команди, наприклад, надіслати імейл, повідомлення в Slack або командне повідомлення для SOC-команди з усією необхідною інформацією, щоб вони могли переглянути рішення Шарлотти за потреби погодити контейнмент цього активу. По суті, ми поєднуємо Fusion SOAR із Charlotte AI, щоб ухвалювати обґрунтовані рішення в складних середовищах або навіть у недетермінованих сценаріях, де потрібен гнучкий підхід та контекстний аналіз на основі AI. Отже, а тепер переходимо до завершальних слів. По суті, це перший крок до захисту, заснованого на AI. Дякую, Роберто. Отже, давайте підсумуємо побачене. Зловмисне використання AI зростає. Можливо, ви помітили, що в серпні в Anthropic Threat Intelligence Report, який публікується щомісяця, йшлося про багатьох adversary, які використовують AI. Але там окремо згадували один момент. Було виявлено китайського adversary,
який застосовував клауд-модель на всіх етапах атаки по всьому attack chain. Вони змогли це задетектити і зараз намагаються з цим впоратися. І це не щось гіпотетичне. Усе, про що ми говоримо, вже реально відбувається в реальному середовищі. Як зазначалося у звіті World Economic Forum, AI сьогодні є найвпливовішим фактором у кібербезпеці, і в цьому немає нічого несподіваного. Ми перебуваємо в умовах справжньої гонки озброєнь. Ми впроваджуємо AI, адверсарі також використовують AI, і всі ці AI-рішення проходять реальне бойове тестування безпосередньо в наших мережах. І тому нам необхідно впроваджувати платформу з підтримкою AI, у якій розвиток AI чітко орієнтований саме на завдання безпеки. Сьогодні дуже легко під'єднати будь-яку платформу безпеки до різних Copilot-рішень і спробувати отримати певні переваги від AI. Але в більшості випадків це не дає реальної цінності з низки причин. Усе залежить від якості даних, з якими ви працюєте, від того, як ви їх інтерпретуєте, а також від рівня вашого розуміння adversary та його тактик. Тож AI – це реально, але кожне середовище буде різним. Кожна компанія має свої особливості, діють різні регуляторні вимоги та обмеження. Як ми завжди говоримо, важливо знати свого adversary. Потрібно постійно намагатися розуміти, що саме вони роблять, щоб розвивати нашу відповідь, нові підходи і можливості, використовуючи AI в платформах безпеки та захищатися ефективно. Але в мене є ще додаткові новини. Можливо, дехто з вас уже відвідував серію TradeCraft під назвою AI versus AI. І це саме ваша можливість отримати hands-on досвід у реальному середовищі, де використовувався Louis Tool разом із платформою Falcon для детекції багатьох таких поведінкових патернів. Після цього ви зможете пройти весь сценарій і на власні очі побачити, як Charlotte AI працює проти цих AI-адвансментів, так як це детально пояснював Роберто. Отже, це було все. Є запитання? Гаразд, давайте. Коли ви демонстрували атаку, на самому початку ви виконували початкове сканування, це був Network Scan. Якщо я правильно зрозумів, ви сказали, що змогли побачити пароль, що текстове повідомлення фактично і було паролем, так? Під час цього сканування ви перебували за фаєрвол чи поза ним? Фаєрвол був увімкнений, ви виконували сканування і при цьому був exposed node. І я подумав, що можливо проблема в storage або в тому, що сервер вводить в оману під час сканування. Я намагався зрозуміти, як вам вдається зберігати таку поведінку системи і отримувати ці результати. І головне питання полягало в тому, де саме був ключовий фактор – між вами і мережею, між системою, яку сканували, чи, можливо, там взагалі не було належного рівня security? Отже, питання. Чи можете ви повторити питання? Чи можемо ми передати мікрофон, щоб він повторив запитання? Добре. Отже, якщо я правильно зрозумів, мене запитали, чи була якась безпека під час аналізу інформації з хоста, firewall або будь-які інші механізми security. По суті, цей тест проводився у внутрішній лабораторії, де був розгорнутий C-Scaler. Заради повної видимості всієї інформації його було переведено в режим Detect Only, щоб отримати максимальну прозорість усіх доступних даних. Звісно, якщо Windows Host або будь-який інший хост буде скомпрометований і почне виконувати Network Reconnaissance, у реальному середовищі Firewall його зупинить. Але для цілей демонстрації ми залишили систему виключно в режимі Visibility. Інше питання? Більше запитань немає? Вибачте. Тобто ви попросили AI обфускувати ваш код. А чи можна зробити навпаки? Мовляв, AI, я чув, що твої злі AI-друзі обфускують код. Чи можеш ти деобфускувати це для мене? Вибачте, питання в такому випадку полягає в тому, чи можемо ми виконати зворотний процес до обфускації. Так, тобто AI зробив те, що зробив, поліморфізм чи щось подібне, і обфускував код. А чи можна піти у зворотному напрямку і сказати: «Гей, AI, ти обфускував цей код для адверсарі, а тепер можеш деобфускувати його для мене»? Так, абсолютно.
у такому разі я, ймовірно, використаю інший workflow. Але інколи я показую, що ми також вміємо обфускувати код аж до 5-го рівня обфускації, і в більшості випадків у нас це успішно виходить. Це ще потрібно тестувати, адже ми працюємо в межах Responsible AI, і Guardrails можуть не дозволити виконати такий запит. Усе залежить від конкретного випадку. Можливо, для окремих профілів будуть передбачені винятки, які ми зможемо дозволити, а в інших сценаріях запит буде заблокований Guardrail. Дякую. Вибачте, очевидно, що це нова емерджентна технологія, і всі ми ще вчимося з нею працювати. Adversary зазвичай на крок попереду, а ми намагаємося їх наздогнати. І якщо говорити про інфраструктури з Web Access Firewall, то сам по собі він мало що вирішує. Адже якщо хтось сканує мої системи з публічного інтернету, ці системи просто знаходяться за Web Access Firewall. Цей рівень захисту сам по собі ніяк не зупиняє такі дії, хіба що компанія спеціально це налаштувала. Але у випадку стандартного Web Access Firewall подібне сканування проходить напряму. Із AI ситуація така сама. Він також проходить, адже Web Access Firewall зазвичай не блокує такі сценарії. Я маю на увазі, мабуть, правильніше запитати так. Чи бачите ви, що AI на боці адверсарів вже достатньо розумні, щоб змінювати поведінку трафіку і обходити Web Access Firewall? Так, це можливо. Та демонстрація виконувалася з використанням GPT-3.5. А сьогодні, у випадку OpenAI, це вже GPT-5. Існують і значно складніші моделі, або навіть WormGPT, взагалі без Guardrails, які дозволяють виконувати подібні дії. І якщо мені вдалося відтворити таку поведінку ще з GPT-3.5, то цілком безпечно сказати, що так, вони здатні майже повністю імітувати легітимний трафік. Варто пам'ятати, що він розробляв це у вільний час протягом 3 тижнів. Без повної зосередженості за потреби це можна зробити значно прихованіше. Суть цього експерименту полягала в тому, щоб використати звичайну комерційну LLM, а не так звані злі AI-моделі. Ще запитання? Дуже дякую. Дякую.